харківські підприємці вийшли на пікет під міською радою. Більше 2 тисяч людей вимагають від влади припинити рейдерське захоплення ринку та не підтримувати ініціативу мера Геннадія Кернеса з будівництва дороги через Барабашово. Підприємці запевняють, тисячі людей залишаться без роботи, а ця дорога не вирішить проблем міста. Це не перші протести харківських підприємців. Місяць тому вони вже проводили пікет біля будівлі харківської міськради. Підприємці вимагають від депутатів почути їх і погрожують захищати свої робочі місця будь-якою ціною.